Тварини, які потерпають від жорстокого поводження людини, потрапляють у ДТП, залишаються на вулиці, а тепер страждають від війни, потребують нашої з вами підтримки та допомоги. Сьогодні до нашої студії ми запросили людину, яка займається екстреною допомогою тваринам. Це Юлія Лінська, волонтерка, зоозахисниця благодійної організації «Екстрена допомога тваринам». І ми разом з вами спробуємо розібратися у тій ситуації, яка є зараз у нашому місті і в Україні загалом з тваринами. Добрий день, пані Юлія. Будемо сьогодні дивитися на цю ситуацію з боку тієї людини, яка може вирішити питання, яке стосується тварин. Отож, зараз у війну багато тварин почали потерпати, так само, як і люди, від різних вибухонебезпечних предметів, від наслідків війни. І багато цих тварин перевезли з зони бойових дій також до нашого міста. Отож, як ваша організація може надати їм допомогу? Взагалі, чи надається вона? Звісно, допомога надається. Наразі в нашому благодійному фонді перебуває більше як сотня котів і близько 50 собак. Окрім того, майже в кожного волонтера, як то кажуть, повна хата. Більшість тварини, які вивозяться з зони бойових дій, вивозяться за запросами наших воїнів або ж волонтерів, які раніше знаходилися в містах, які зараз або під обстрілами, або в окупації, тобто які безпосередньо знали ту ситуацію або знають. І цих тварин вивозять до більш безпечних місць, і Дніпро наше, прийняло найбільшу кількість саме тварин з зони бойових дій, бо воно знаходиться саме географічно в такій зоні, де ми змушені, скажімо так, допомагати. Угу. А як можна дізнатися про те, що є екстрена служба, яка одразу відреагує? Чи є такий номер, за яким можна, наприклад, подзвонити, отак як швидка, наприклад, для людей, швидка для тварин? От ви побачили, що тварина, наприклад, потерпає, чи, наприклад, там солдат той самий, він знаходиться в зоні бойових дій, він бачить, що з твариною сталося, але він не може одразу перевести її. Чи можете ви допомогти у такому випадку? Дивіться, більшості з нами зв'язуються через засоби або телеграм-каналів, або це соціальні мережі. Меншість дзвонять, але, як правило, це саме населення, яке безвідповідальне, просто хоче позбутися припліду від своїх домашніх тварин, кішок чи собак. Що стосується саме тварин, які потребують допомоги, переважна більшість – це самі волонтери відслідковують ситуацію по місту через свої особисті райони. І для того, щоб екстрено реагувати, в нас є екстрена група наша, якби чат, де ми всі реагуємо на це. Тобто, якщо потрібно, там збираємо кошти, або купуємо пальне, або є окрема група, яка допомагає безпосередньо автодопомогою. І таким чином організовується перевезення тварини в безпечне місце або вже безпосередньо до клініки, де буде надаватися їй потрібна але допомога. Але ж це довго, поки в чат загрузиться інформація, поки люди напишуть, поки зреагують. Тобто я мала на увазі саме той номер, який дає можливість одразу подзвонити і одразу відреагувати. Насправді, якщо казати зони бойових дій, то швидше всього це саме через інтернет, бо засоби телефонних зв'язків майже не працюють, як ми знаємо. Реагують насправді всі досить швидко. Саме нашим воїнам майже ніхто ніколи не відмовляє, бо розуміють, наскільки там важко. І я хочу зазначити, що саме з тварин, з собаки їм найгірше. Вони найважче переносять ті умови, кішки, вони більш пристосовані до того, їм якось трошечки легше. Собаки майже не витримують, не виживають, вони вмирають від розриву серця, окрім того, що отримують травми, страждають від голоду, спеки, від зневоднення і інфекцій. Тому, стосовно реагування, воно у нас завжди є, 24/7, тобто сарафанне радіо, воно працює завжди швидше, аніж будь-яка інформація, білборди там, чи соціальні мережі, тому всі знають, кому і куди звертатися. І що стосується саме допомоги, саме зони бойових дій,
вона постійно триває. В більшості тварин у нас приймають також наші волонтери. Це притулок наш друг, реабілітаційний центр. Алісія приймає котів, Марина приймає собак. Ми з ними постійно також на зв'язку. Це якби можна сказати, що ми єдине ціле, просто екстрено реагує більше на тварин, які потерпають в місті. Там дівчата вже займаються більш таким масштабним перевезенням, там десятків тварин з зони бойових дій сюди в нас вже в небезпеку. Якщо люди, наприклад, побачать, що тварина потрапила в ДТП, чи можуть ось тут вони звернутися? І знову ж таки, бачите, немає, от ви кажете, що все працює, там сарафани радіо, та і так люди знають, але ж все ж, може, і не всі знають, куди треба звертатися. Звісно, на офіційних сторінках у нас завжди є повна інформація, є рахунки, є телефони, за якими можна звернутися. Тварин, як правило, стараємося якнайшвидше забрати і надати екстрену допомогу, протишокову допомогу. І за там, якщо це ДТП, да, за наявністю травм і саме якої кваліфікованої допомоги вона потребує, перевозимо до тої клініки, де їй можуть надати якнайкращу допомогу. Також я хочу зазначити, що в нашому місті працює комунальне підприємство, яке також займається тим, що безпосередньо забирає з вулиць тварин, які потрапили в дорожньо-транспортні пригоди, і забирає тварин, які вже загинули внаслідок дорожньо-транспортних пригод. І якби вони також мають офіційні сторінки, є телефони, за якими можна звертатися. Ми всі між собою комунікуємо, один одному допомагаємо для того, щоб як можна якісніше і більше допомоги надати цим тваринам. Куди везуть потім тварин, які потрапили з травмами? Чи є такі клініки, де могли би одразу їх прийняти? Дивіться, 100% ніхто ніколи не може сказати. Тобто є клініки, з якими безпосередньо там співпрацює наш фонд, є клініки, з якими співпрацюють окремі волонтери. Ну, тобто відносини складаються, да, вже там окремо у кожного волонтера, кому більш приємніше там і за якістю, і особисті якісь там якості вже лікарів, які надають допомогу. Клініки, які, якби, якщо це дорожньо-транспортні пригоди, це, як правило, хірургічні втручання, тому ми одразу зв'язуємося з лікарями, взнаємо, чи є в той клініці, де там, ми знаємо, що якісно виконують саме такі хірургічні операції, да, травматичного характеру, чи є вони зараз місця, чи можуть нас екстрено прийняти, веземо туди. Якщо нас зараз може там не бути місця, то ми взнаємо в інші клініки, тобто поки там хтось виїжджає за твариною, тим часом вже займаються безпосередньо організацією, куди саме ту тварину везти. Але це коштовно, і треба мати гроші, щоб лікувати тварин, ліки і все інше. Ну, я вже не говорю про роботу самих лікарів, а ми зараз говоримо тільки про ті необхідні медикаменти, які потрібно мати. Адже не кожна клініка має в запасі там таку велику кількість, яка могла би знадобитися тут і зараз. В більшості це волонтери сплачують самотужки, або ж звертаємося через засоби масової інформації, через соціальні мережі про допомогу для конкретної тварини. І в цьому якраз люди можуть допомогти, вони можуть адресно сплатити або адресно принести для конкретної тварини ліки або якісь там розходні матеріали, це можуть бути памперси, пелюшки, бо важкі тварини, вони потребують дуже багато саме таких матеріалів, які дуже швидко закінчуються. І таким чином виживаємо. Тобто, ну, в більшості, розумієте, це висока емпатія, це небайдужість саме волонтерів, і між собою організовуємося. Так, і сплачуємо. Колись мій один товариш спросив, а в чому ж тоді, якби, ну, взагалі хист від того, і від того, що ви витрачаєте гроші, а хто йому потім віддає? Я кажу, та ніхто. Він каже, так, а в чому ж суть? Я кажу, ну, суть лише в тому, щоб допомогти. Так, більшість це дивує, але це
Ну, добре, що є люди, які можуть мати щире серце і робити це безкоштовно, робити це просто тому, що вони бажають зробити цей світ кращим. Але дійсно дуже багато потребується допомоги, тому, звісно, від неї ніхто ніколи не відмовляється. І якщо є такі люди, хто може допомогти, завжди раді. Так. Пані Юлія, насправді це питання, мабуть, вже давно потрібно виносити на розсуд, щоб були такі клініки, які могли би екстрено лікувати тварин, де були би всі ці медикаменти, лікарі, щоб справді у нас був той прихисток, притулок, де могли би знаходитись тварини. В місті такого немає, є тільки приватні муніципальних закладів, такого порядку немає. Ну, ситуація взагалі докорінно змінилася від початку війни. Дивіться, те ж саме наше комунальне підприємство, яке від початку воно було налаштоване на те, щоб займатися виключно стерилізацією тварин. А після повномасштабної війни вивозилися там навіть сотнями тварин на зони бойових дій, і які перетримувалися саме в нашому комунальному підприємстві. Також величезна кількість покинутих тварин домашніх, які залишили наші містяни, також ті переселенці, які виїжджали і лишали, вони також знаходяться в КП. Тобто наразі наше, от, наприклад, теж комунальне підприємство, воно не може працювати лише з однією своєю функцією стерилізацією. Воно вимушене працює і як притулок, тому що тих тварин вони притримують, поки не знайдуть їм господарів, або поки ж якби не пройде карантинний період, і якби ж нема такої практики, щоб викидати на вулицю тварин, які вже там зазнали травм і не можуть самотужки існувати. Тому поки там, наприклад, в притулки у нас звільниться місце для того, щоб могли забрати з комунального підприємства, також треба якийсь час для того, щоб знайти місце для тієї тваринки. Чи відомо вам, скільки зараз є тварин у місті, саме тих, які шукають господарів? Ну, це тисячі тварин. Це тисячі тварин, і більшість – це безвідповідальне відношення і недотримання чинного законодавства саме населенням нашого міста. Це відсутність стерилізації як такої 100% відповідальності власника. Якщо ця тварина не несе племінної цінності, то чинним законодавством сказано про те, що вона повинна бути стерилізована. Ну, насправді, це дуже малесенький відсоток населення, яке так відповідально до цього відноситься, яке дбає про здоров'я своїх тварин. І саме через це ми маємо таку величезну кількість тварин. Бо насправді за останні 10 років я навіть статистично вам не можу сказати, наскільки величезна та кількість, це десятки тисяч тварин, які були стерилізовані, і в місті б їх уже просто б не було, якби в нас не було такого недбалого, безвідповідального відношення. Привітайтесь, будь ласка, нашим фрешам, пані дякую, Юлія. Дякую. Ось ви казали, що за покликом працюють волонтери і витрачають свої гроші. Але ж тварин постійно треба годувати, і постійно треба використовувати і ті засоби, які допомагають позбутися шкідників. Так, обробка. І обробка. Ну, все. Там дуже величезний набір, якщо так порахувати. Так от, з приводу грошей, їх треба десь брати. Це ті люди, які працюють і свою зарплату відкладають, так? Є якісь організації, які збирають фонди, можливо, які співпрацюють з донорами, які могли би допомагати у цьому питанні? Це більше адресна допомога. Я не можу сказати, щоб це було такою масовою і можна було б цим пишатися. В більшості це адресна допомога конкретній тварині або адресна допомога якимось конкретним засобом, наприклад, обробка від кліщів, і там якась організація, де люди
так співчувають тим безхатнім тваринам, то бувають такі подарунки робляться. Стосовно якби гуманітарної допомоги, насправді, ну якщо казати особисто про мене, для безхатніх тварин я отримала за весь цей період з війни один мішок. Ну, якби щоб ви розуміли, це для великої тварини, яка там важить біля 40 кілограм, там від 20, це взагалі ну дуже-дуже мало. Ну так, так, це робиться, поїсти, це робиться власним коштом. Ну, якби розумієте, це для це там з часом це вже сприймається просто як норма. Спочатку здається, там що ну там я зможу там 5 тварин, да, там самоту. Потім таки думаєш, ну ще там парочку, потім уже 10, а потім скільки після... у вас є тварин вдома? Я завжди кажу, що вони у мене є для того, щоб людей не лякати, і тому що вони дуже часто хворіють, і я потім дуже важко це все сприймаю. Тому так, у мене їх більше, ніж у звичайної кількості людей. У мене є коти, у мене є собаки. Для мене це діти, дійсно, як там дехто вважає, що це ну такі якісь, знаєте, не зовсім здорові люди, але я знаю, що таке любов, справжня відданість, таку, як дарують тварини, жодна людина не може дати. Я це вам кажу, як багатодітна мати. Жодна моя дитина не віддає стільки любові, скільки мені віддають мої собаки, які мене зустрічають, або коти. Ви в приватному будинку живете? Так, я живу, мешкаю в приватному будинку. Є трошки можливості, так, щоб вони десь... Там, але вони всі в знаходяться, ні, вони всі знаходяться лише в будинку, так, бо вони рятуються з вулиці не для того, щоб вони, знаєте, знову потім потрапали і там мали якісь шкідників або ще щось. Тому так, вони у мене живуть звичайним життям, в них найкращі умови, це така моя віддушина, як і у більшості волонтерів, тому... Якби це те, що рятує нас від цього такого скаженого ритму і шаленого життя, такий власний невеличкий світ, в якому є лише добро і світло. Ось так приємно розповідати про тварин, і відчувається, що величезна любов, саме та любов дає вам можливість опікуватися різними тваринами, ну і тими, які є у вас. Особисто також. Так. Все ж питання психологічної допомоги тваринам, воно зараз на часі. І якщо раніше психологи працювали лише з людьми і до тварин не мали взагалі ніяких поштовхів, то зараз вже працюють із контузіями, із психологічними розладами. І зараз є вже такі фахівці, які можуть надати і таку допомогу. Чи у вашому випадку були такі люди, які перші йшли на допомогу, які хотіли би врятувати тварин саме у цьому напрямку? Ну, у нас є лікарі, які займаються саме неврологічними захворюваннями, і вузькі спеціалісти в нашому місті є. Це, до речі, дуже добре, бо величезна кількість місць немає взагалі таких фахівців. У нас вони є, вони вам надають необхідну допомогу і за потреби, звісно, якби займаються саме цими питаннями. Таких тварин дуже багато, вони всі мають дуже сильний стрес, тому якби це питання, воно нагайне, воно є, і я думаю, ще буде дуже довго, тому що ну, та кількість тварин, це треба лише просто бачити, розумієте, це не картинка. А це жива істота, це страшні відчуття, коли ти просто протягуєш руку, а тварина, вибачте, пісяє під себе, вжимається в підлогу, тому що вона боїться будь-якого шороху. І це дуже довготривала реабілітація. Таких тварин дуже багато, навіть в нашому місті від вибухів також страждає дуже багато тварин. Така історія, яка облетіла весь світ з собакою Крим, який був на уламках. А що з ним зараз? Він, на жаль, загинув, його не змогли врятувати. Йому надавали допомогу в нашому комунальному підприємстві. Було величезна кількість закликів за те, щоб його відправити з усіх просто точок світу. Ви просто собі того не уявляєте. Але в нього було дуже хворе серце і дуже важка контузія, і це дуже важко на нього вплинули, і, на жаль, не змогли його витягнути і перебороти той стан, його немає.
Ну що ж, ми це, знаєте, це така тяжка, такі тяжкі травми ми зараз переживаємо. Це взагалі те, що зараз відбувається в Україні. Ну, весь світ, коли спостерігав і зараз спостерігає, дивиться, просто не розуміють, що. Що ми переживаємо? Насправді ніхто ніколи не зрозуміє, допоки сам того не перенесе. Мабуть, так. Більшість людей, вони ніколи не замислюються тим, як живуть безхатні тварини. І там ті, хто там трошечки цю так завісу для себе відкриває, вони взагалі дивуються. Для когось там світ змінюється, і вони починають допомагати, хоча б там воду налити в спеку або дати їжі, коли великий мороз. Але звісно, це виховання, яке повинно бути від народження. Це рівень суспільної свідомості, який, на жаль, він поки що в нас недостатньо високий. І війна, звісно, це дуже сильно так руйнує, і всі ці ланцюжки благочинності, доброти, відповідальності, їх треба знову все скріплювати, знову вибудовувати в суспільстві для того, щоб ці цінності по відношенню до братів наших менших, як і до дітей, як і до старих людей, вони повинні відбудовуватися від кожної людини, так і до рівня саме держави. На жаль, зараз це все зруйновано. Ну, треба відновлювати і саме на таких людях, які відчувають біль не лише свій і своїх рідних, а ще і тварин. І ті люди, які розуміють, що це таке горе може статися з будь-з ким, мабуть, на таких людях і тримається світ, тримається доброта. І, мабуть, якраз тоді потрібно реагувати і розуміти, що ми відповідальні. Ми відповідальні за все, що відбувається в нашому суспільстві. Юлія Лінська сьогодні була у нашій студії, така от зоозахисниця, волонтерка, багато чого Юлія вже зробила і постійно опікуєтесь тваринами. Тож дякуємо вам за щире серце, сподіваємося, що ті всі тварини, які знаходяться і у вас, і які переправляються з тяжких місць, з складних територій, з території з бойовими діями, ці тварини будуть врятовані. І ми дуже на це всі сподіваємося. І потрібно все ж звертати на це увагу, дивитися і розуміти, що як люди, так і тварини вимагають турботливого ставлення до них. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще і у Ютубі. І, звичайно, пишіть свої коментарі, а ми будемо на них реагувати. До побачення.